РРФівці в 7 населених пунктах будуть сидіти в темноті. Губернатор області Роман Старовид каже, що ніхто не постраждав, а аварійні бригади вже збираються лагодити наслідки нічної бавовни. І це не просто так. Ви думаєте, нам тут відбувається, і ви нам локдауни, і локаути, і все інше влаштовуєте, то у вас не буде. Воно все бумерангом повертається. Так само вам повернеться за всі ті злочини жахливі, які були скоєні на території України.